Проголосуйте там, де ви є. Живете у Києві, а прописані у Севастополі? Не біда. Просто змініть виборчу адресу до 10 вересня. Як? Прямо з дому, онлайн. Або особисто, чи через уповноважену особу. Для цього знайдіть відділ реєстру виборців там, де ви зараз живете. Візьміть із собою паспорт. Прийдіть у Державний реєстр виборців, заповніть відповідну заяву і готово! Тепер проголосуйте там, де ви є, вже 25 жовтня. Просто!